Сьогодні у випуску. За добу окупанти обстріляли 20 населених пунктів Запорізької області. Є поранені. Холодні або напівтеплі батареї, температура нижче 15 градусів. Така ситуація у жителів багатоповерхівки у Шевченківському районі Запоріжжя. Чи будуть у Запоріжжі новорічні заходи? Та як ставляться містяни до встановлення ялинки на центральній площі? Осколкові поранення отримала жителька села Омельник. Військові Російської Федерації продовжують обстрілювати Запорізьку область. З травмами тулубу та нижніх кінцівок її ушпиталено, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілу Оріхова сталося загоряння 14 металевих кіосків і м'ясного павільйону. В населених пунктах Гуляйполя пошкоджені приватні будинки, двори, паркани та автомобілі. За добу окупанти обстріляли 20 населених пунктів Запорізької області. До головного управління поліції надійшло 13 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Вікна закривають плитами у узбі, а дах накривають плівкою. Це навчальний заклад у селі Воздвижівка Гуляйпільського району. Школу частково зруйнувала російська ракета. Нині місцеві намагаються запобігти подальших руйнувань. Про це розповів голова сільської ради Віктор Тютюнник. Пошкоджені дві школи. Одна в селі Добропілля, одна в селі Воздвижівка. Зараз своїми силами, що ми можемо, зараз закриваємо, як фотографії бачили, закриваємо вікна, все забиваємо ОСБ плівкою, щоб зберегти школи. Думаю, в майбутньому, рано чи пізно, ми ці школи відремонтуємо, буде проходити навчальний процес. На 16 жовтня вночі о півдругу ночі прилетіло 3 ракети на територію школи і пошкодило фасад, пошкодило одне із крил, а також всі вікна у нас, майже всі вікна пошкоджені. Саме важка проблема – це накрити кришу буде, яка пошкоджена. Будівельні матеріали, вікна, можна. Поранили нашу школу. Я говорю, що ці рани, які в школі, я коли доходжу до школи, проходжу по школі, вони болять мені на тілі. Це дуже боляче. Холодні або напівтеплі батареї, температура нижче 15 градусів, булькотіння та шум у трубах опалення. Така ситуація у квартирах жителів будинків 10 і 14 по вулиці Авраменка. Ну, от ванна кімната, батарея холодна. Дитяча кімната. Єлі-єлі тепла. Знизу тепліша, верху холодно. Журчить знизу, єлі тепла. Тут холодно. З утра тепломережі приїжджають, закачують, видно, протравлюють там повітря, все. А потім, виходить, до обіду ще є тепло, булькає вода в батареях, щось там шипить, як поступає вода. А потім, виходить, до вечора все остиває. Така ж проблема в жительки сусіднього будинку Нелі Олексіївни. Ця батарея, вона лідяна є, стояна. Ось це. Та просто не лідяна є. І не тепло. Працівники концерну «Міські теплові мережі» перевіряють системи в будинку. Вони в робочому стані, зазначив голова ОСББ «Авраменка-10» Максим Рогальський. Проблема в тому, що подача тепла відбувається з великою кількістю повітря. Стояки опалення заповітрюються, немає циркуляції. У людей внаслідок цього низька температура повітря в приміщеннях. Ну, а тепло не може бути, поки тепломережа або не зізнається, що вони не можуть подати нормальне теплоносій, або не будуть з нами співпрацювати, щоб якось допомогти будинкам, бо це ми стоїмо тут два будинки до запалення, а допомогти всім будинкам іншим нормально запуститись. Нехай прийдуть, дадуть рекомендації, поможуть, бо в ОСББ слюсарей та й в керуючих компаніях їх просто не вистачає, щоб запустити такий обсяг квартир. Журналісти Суспільного звернулися з запитом до концерну «Міські теплові мережі», аби з'ясувати причини проблем з теплопостачанням у будинках 10 і 14 по вулиці Авраменка. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне, новини, Запоріжжя.
Два селища у Пологівському районі підключили до електропостачання. Там вдалося відновити лінії електромереж, повідомляє голова Воздвижівської сільської ради Віктор Тютюнник. Півроку через ворожі обстріли фахівці обленерго не могли провести ремонтні роботи. Частково питання енергозабезпечення населення вдалося вирішити за допомогою генераторів. Але цей варіант економічно невигідний, зазначив Віктор Тютюнник. За півроку було спалено до 20 тонн диспалива тільки в одній Воздвижівській громаді. Бистро зробили, мабуть, днів за 15, протягли 4,5 кілометри лінії. Але потім пішли в нас проблеми по селам, тому що стояла довго мережа без електропостачання, то там почало пробивати, то там замикання. Ну, слава Богу, вже два населених пункти, село Воздвижівка, село Верхня Терця, повністю забезпечені електропостачанням. Якщо вистачатиме потужностей, то в цих селах підключатимуть і промислові підприємства. Ще три села громади планують під'єднати до іншої мережі – Дніпроенерго. Це дозволить швидше відновити електропостачання. Раніше на нашу територію, в нашій лінії, ми були підключені 35-ка, так лінія, так називаємо. Зараз проведено до нас 10 кВт. І повне навантаження не вистачатиме для населення і для підприємств. Ми дуже прохаємо, щоб у денний час не включали там приводи, які дуже багато на себе беруть електропостачання. У сусідній Гуляйпільській громаді відновити електропостачання наразі неможливо, каже голова громади Сергій Ярмак, через постійні обстріли ворога та повне знищення трансформаторних підстанцій. У нас все на генераторах, робота мобільний зв'язок на генераторах працює, тобто все неможливо, все генератори. У нас це неможливо, бо у нас в Одеській громаді немає таких обстрілів, як у нас. По-перше, по-друге, у нас всі лінії електропередач, всі трансформатори майже всі побиті. У нас просто висять на стовбах провода по землі, тіліпаються по-простому. Чи встановлювати у Запоріжжі новорічну ялинку? Таке опитування у своєму телеграм-каналі публікував секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів, згідно якого 60% проти. Якої думки містяни, дізнавалися її кореспонденти Суспільного. Ви зараз знаходитесь на місці, де у нас зазвичай під Новий рік встановлюють новорічну ялинку. Як ви вважаєте, цьогоріч потрібно її встановлювати? Щоб було хоч настроєння. З однієї сторони це для дітей радість, а з іншої сторони, як дорослі вже розуміють, що це скупчення людей, і це буде може бути з негативними наслідками. В цьому році, я думаю, її не треба робити. А якщо її треба робити, то якось зробити і маленьку, і таку волонтерську, щоб вона була з маскувальними сітками, з якими лозунгами для ВСУ. Ну така невеличка і без освітлювання, тому що всі, майже всі міста України економлять енергію. Треба якесь свято, щоб люди вірили, то що буде все дуже гарно в нашій країні. А ялинка – це буде символом, мені так здається. Цьогоріч святкові заходи у місті будуть обмежені. Про це повідомила директорка Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради Катерина Сімонова. За її словами, електронне голосування вплине на затвердження плану новорічних свят. Якщо б і планувалося б встановлення ялинки або гірлянд, то, звісно, вони вже є, вони куплені. Ви знаєте, що минулого року було велике у нас святкування новорічних свят, і жодних витрачань коштів не заплановано було б цього року, якщо таке рішення буде прийнято. А щодо потужності електроенергії, то планувалася така схема, що наші там великі підприємства, спонсори встановили б генератори, і від генераторів ця ялинка працювала, і гірлянди б сяяли, щоб трішки в першу чергу підтримати наших дітей, які сьогодні все ж таки залишились в Запоріжжі. Ми просто будемо робити якісь заходи в наших бібліотеках, де є бомбосховища, щоб туди діти приходили, як в резиденцію Санта-Клауса. Нагадаємо, торік на організацію новорічних свят у Запоріжжі з міського бюджету було витрачено 10,5 мільйонів гривень. Більше 10 років у Запоріжжі працював міні-зоопарк з екзотичними тваринами. Під час війни тут прихисток знайшли й домашні улюбленці, власники яких не змогли забрати тварини з собою. Із окупованих городів, з гарячих точок. З окупованих територій, з гарячих точок та із Запоріжжя. Це були тварини людей, які виїхали за кордон, безхатні тварини та ті, яких викинули.
За 8 місяців війни у Запорізькому міні-зоопарку врятували більше 800 тварин. Зокрема, понад 400 котів, папуги, мавпа, гризуни та інші. Тварин лікували та доглядали, розповідає власниця Кристина Нестеренко. Незадовго до нашого від'їзду до нас на реабілітацію привезли змію Лайміка. Він опинився під завалами після ракетного удару. У нього були осколкові поранення. Ми відвезли його у Дніпро до лікаря-екзотолога. Та перед тим, як поїхати, повернули його власникам. Виїжджати не збирались до останнього, каже Едуард Парфентьєв. Але 6 жовтня в будинок навпроти зоопарку влучила ворожа ракета. На щастя, і ми, і звіри залишилися цілими. Вибуховою хвилею вибило вікна у зоопарку. Наші тварини були дуже налякані. Продовжувалися обстріли міста. І ми вирішили вивезти і своїх, і прийомних у безпечне місце. Після прильоту ми почали демонтувати виставку та шукати місце та машину. Приїжджали ми фурою і рефрижератором. Там підтримується оптимальна температура для тварин. Виїхали в день, коли були масовані обстріли України. Фура їхала дуже довго. Коли машина була наполовину завантажена, підійшов чоловік та запитав, чи зможемо ми забрати із собою рогату жабу. І ми відповіли, звичайно, якщо ви встигнете її до нас принести. Нині міні-зоопарк «Світ джунглів» відкритий у Кам'янці-Подільському. У приміщенні 113 вихованців, зокрема 50 видів екзотичних тварин із 5 континентів. Запросто нам і зараз допомагають і донатами. Запоріжці і наразі допомагають нам донатами і навіть надсилають посилки. Дитячі пюрешки та кашки. Окрім місцевих мешканців, до нас приходять люди, які приїхали з Запоріжжя, Бердянська, Харкова та інших міст. Але, звичайно, після завершення війни ми хочемо повернутися додому, до Запоріжжя. Олена Лисенко, Суспільне, новини Запоріжжя. Ось це дві медалі – бодіфітнес-майстри, бодіфітнес-ростовка. І плюс дві абсолютні категорії, тобто бодіфітнес-майстри і бодіфітнес-ростовка. Це найкращі зі всієї своєї категорії. До звитяги на світовій арені Анастасія Воскресенська крокувала понад 7 років тренувань. На цій світлині їй 25. Мене ще 10 років, і Анастасія вперше прийде до тренажерної зали. Виступати почала з 2015 року, розповідає 42-річна спортсменка. Перші мої змагання прийшли в Дніпропетровській, дуже невдачно. Перші мої відбулись у Дніпрі і дуже невдало. Я була остання з усіх учасниць. Звичайно, трохи засмутилась, але руки не опустила. Такий спортивний інтерес з'явився. Почала розвиватись і з кожним змаганням результати ставали дедалі краще. І ось через стільки років дійшла до такої своєї головної події. Дуже задоволена результатом, каже багаторазова переможниця та призерка чемпіонатів України та престижних міжнародних змагань. Я взагалі готувалась на весну, чемпіонат Європи повинен був. Я готувалась виступати ще навесні. Чемпіонат Європи повинен був бути, але почалась війна, зали закрилися. Місяць я не тренувалась, звісно, стрес. Але потім взяла себе у руки і вирішила, потрібно жити далі та готуватись на осінь. Ми розраховували на перемогу у категорії майстри бодіфітнес. Це була програма мінімум у нас поставлена. Ну, ми здобули дві перемоги майстри та ростові категорії відкритий. Я їй дуже пишаюся, вона дуже цілеспрямована людина, дуже працьовита. Та вона виповнює на всі накази, які я їй говорю. Я їй дуже пишаюся. У родині Анастасії із розумінням ставляться до її захоплення спортом. Найпалкішими вболівальницями є донька та двоє доньок чоловіка від першого шлюбу. Каже, пощастило, що всі троє дівчат були з нею поруч в Іспанії на змаганнях. Вони мене і гримували, і за мною бігали усюди, допомагали. Отже, їхня підтримка є неоціненною для мене. Можу сказати, що навіть завдяки їм я десь там і перемогу отримала. Незважаючи на втому, після триденного переїзду із Іспанії до Запоріжжя, Анастасія Воскресенська не дає собі розслабитись. Каже, попереду багато амбітних цілей. Зокрема, має намір виконати норматив майстрині спорту міжнародного класу. У кожного свій фронт.
Наші хлопці боронять нашу землю, Україну, а ми на змаганнях прославляємо нашу рідну країну. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.